Друзі, всім привіт! Сьогодні Тимофій приготував класну казочку на ніч, а казочка наступна. Як з класним бюджетом знайти купу шикардосних автомобілів і при цьому нічого не взяти? І саме апофеоз событий, що вся ця історія йшла майже півроку. Тобто у нас були хірурги-перекупи, стоматологи-перекупи. Автопідбір, хай бере клієнта, їде до мене, другого тут не існує. Берете клієнта, їдете сюди, машина повністю перевірена, рідний пробіг, далі тут історії з вами ніяких не буде. Поліцейський перекуп, і хоча, як з'ясувалося, він звичайний мусор. Ще, це просто, я не знаю, як це назвати. Тут теж все вмятина. Замовнику писали, замовнику телефонували, він не виходить на зв'язок. У мене таке відчуття, що у нього просто був вандалізм, його поцарапали отак от сильно, і тому його типу красили. А, до речі, був ще у ровах перекуп. Йоми, турбіна вся в маслі повністю, значить антифриз, тут взагалі борщ. Тут вже стойка шпакльована, блин, це взагалі. Суддя у нас був перекуп, потім прокурор перекуп, а тут вже айтішник перекуп. А допоможе нам в цій історії розібратися декілька людей сьогодні відразу. Перший це буде Владислав. Владислав – це фронтмен нашої компанії. Це коли ви нам телефонуєте, в першу чергу ви чуєте його. А другий потім приєднається Антон – це саме технічний фахівець, котрий виконував це замовлення. Так от, який був початок? З чим зайшов? Початок був наступний. Людина хотіла 3 ряди, 7 місць, дизель і автомат. Ось. І тому ми вибрали з ним це те, що ми будемо дивитись Citroën C4 Grand Picasso, тому що в ньому є 3 ряди і 7 місць, і 5008. Але 5008 ми позначили як знайти складніше, ніж C4 Grand Picasso, тому що на 5008 потрібно трішки більше, але також до 20 тисяч євро його можна буде знайти, хоча б спробувати. Ось, вибрали ці автомобілі через те, що в них дизеля надійні, безпроблемні. На 3008 це є і 1,5 дизель, є і 1,6, і 2 літра. Ось, і на Citroën C4 Grand Picasso у нас є також 1,6 дизель або 1,5, і також 2 літра дизель. І всі йдуть на iSyn, якщо ми кажемо про Citroën C4 Grand Picasso, там вже йде iSyn від 2014 року, якщо не помиляюсь. Чим ці автомобілі гарні? Тим, що за мінімальні кошти ми отримуємо гарну комплектацію, якщо ми кажемо про C4 Grand Picasso, тому що там вже за цю вартість у нас є і панорами, і автопарковка, і камери 360, і радари, і LED-фари, тобто є абсолютно все. В 5008 за цю вартість ми отримуємо трішки поменше, тому що ми все-таки будемо розраховувати на комплектацію більш біднішу. Якщо не помиляюсь, вона називається в Європі Allure. В чому ще плюси 5008? Це в тому, що в нього є хоч якийсь, але є це кліренс. Тобто і через те він і дорожчий, ніж C4 Grand Picasso. Тому людина хотіла, звісно, ще більше, це 5008, тому що всі люблять у нас кросовери. Це зараз такий сегмент, який дуже популярний, хоча для міста він не потрібен. Ось. А на бордюри залазять? Так, на бордюри вистачить і 150 мм клієренсу. І якщо при правильному підході, то це можна і під'їхати під бровку, розвернути колесо і заскочити. Гаразд, без... спригивай з бордюрів швидесенько. Це головне вміть робити. А взагалі нехер їздить по бордюрам, правильно? Як знайшли той автомобіль, на котрий поїхали дивитися взагалі? Ну ось, тобто відкрили об'яву, перший автомобіль, поїхали дивитися. Все так було просто і швидесенько? Ні, насправді ні, тому що цих автомобілів досить велика кількість. Але ми вирішили дивитися Київ та Захід. Ось. І також в чому є проблема? В тому, що в один рік на C4 Grand Picasso ставились і роботи, і iSyn. І тому ще потрібно було відсіяти там, де роботи, і додати там, де iSyn. В чому відмінність? Це просто в ричажку, там є кілька букв, яких немає на iSyn. Ось. І тому ми просто відібрали найкращі автомобілі, а саме я відібрав найкращі автомобілі, а далі вже Антон Експерт вже їздив їх вже і оглядав. Ще складність в тому, що в автомобілях, ті, які знаходяться на заході, більшість не вказують ВІН-коди, всі на красних, на червоних номерах. Я
писав кожному із продавців у Viber, у Telegram, щоб вони нагадали ВІН-код, щоб ми пробили історію. Тому що, як правило, ті, хто сховують ВІН, там пробіги набагато більші. Ось. А ми знаємо, як вони славляться тим, що вони скручують їх там з 400 до 200. Ось. І тому, там, грубо кажучи, із 15 автомобілів 10 були без ВІН-кодів. Ось. І тому була пророблена велика робота, щоб тільки просто дізнатися ВІН-код та пробити по історії автомобіль. І далі серед цих 15 оглянутих, пророблених, зібраних інформацією автомобілів обрали всього одного, що знаходиться в Дубно. Ну, насправді їх було два, там ще був Citroen. Але чим це закінчилося, як це розпочиналося, через 10 хвилин буде Антон. Для вас це з наступної секунди, а для нас ми пішли на обід. Шалом! Шалом! Що там? Peugeot було, пам'ятаєш, літом смотрели? Було. Полгода назад, ніхто вже нічого не пам'ятає. Всі вже все забили. Всіх знімати будемо. Там розберемося. А тепер можна. Прийшов Антон, все, Антон прийшов, ми поїхали. І, здається, перший автомобіль саме був 5008 до огляду, так? Да. Де? В Дубно. Так, Peugeot 5008. Такой непонятно, чи бирюзовый, чи синий. Такой он уже, ну, с сажей, по крайней мере, сажа работает у него. Резина зимняя хорошая. Решетки целые. Низ тоже целый. Так, здесь тоже целое. Все целое. Капот целый. Крыло целое. Резина еще классная. Все тормоза новые, без выработки. Колодки тоже самое. В хорошем состоянии. Целое. Банан тоже самое. Он целый. Крыша целая. Двери целые. Корпус зеркала хорошо. Зеркало тоже хорошо. Стекло 18-й год. Карта двери. Целая ткань. Уже похимчищенная. Двери не снимались, не крутились. Пороги целые. Тут двери тоже не снимались, не крутились. Сидушка, боковинка целая, здесь тоже целая. Сиденье целое, руль целый. По потолку здесь тоже по ткани все тут похимчищено. Зеркало с автозатемнением. Ткань на месте, ткань целая. Карманы вообще не растянуты. Дефлекторы работают задние. Прикурочка присутствует, вентилятор тут. Ровный пол. Тут компрессор есть, пена есть. И сухо там все. Потолок чистый. Сторонних запахов никаких нет. Спинка тоже хорошо. Все. Тормоза, задние диски хорошие. Колодки там тоже еще ездить. И ездить. Колесный диск сам по себе целый. Так, то же самое. Он семиместный. Сиденье целое. Все складывается. В ровный пол. Коврики даже есть для третьего ряда сидений. Мешки работают, багажник тоже он не замызганный, пластик целый. Фаркоп есть, сажа на месте, труба чистая. Отражатели на месте, парктроники есть еще задние. Оригинальные амортизаторы, фонари задние целые, хорошо, двери хорошо. Так, двери не снимались, двери не крутились. Сиденье то же самое, оно целенькое, подушка, спинка. Все тут хорошо. Крыло целое. Тормоза хорошие, колодки тоже там недавно менял. Антифриз чистый. По мотору здесь он весь сухой сверху. Не подтекает ни сбоку, нигде ничего. На коробке тоже ничего не вижу, сухо все. Крепления целые сверху, не поломанные. Фары не распаковывались, фары оригинал. Так, ну здесь все чисто, все вымыто в принципе. Так, значит, по Peugeot по низу у него пружинки целые, амортизаторы сухие, сажа у него есть, тупо чисто, есть парков, коррозии никакой не наблюдается нигде, вообще нигде нет, заводские герметики, пружины целые, пластики все на месте, тоже все тут на месте, днище целое, в идеале все, магистрали все целые, это кондер капает. Так, задней части двигла, тут тоже у него все хорошо, все сухо, нету никаких ни потеков, ни запотеваний. На интеркулер
пайп сухой на подрамнике. Везде все с лейбами, 18-й год. Значит, коробка сухая, теплообменник сухой, поддон то же самое, все сухо. Ничего нигде не течет, подрамник 18-й год, лейба. Сажевочник-то на месте. Фишка на блю подключена. Осмотрел автомобиль, был он в хорошем состоянии, турбинка отдула, все работало, кнопочки все работали, салон был хороший, состояние огонь. Все, этот автомобиль был рекомендован, пробега у него 190, отдавали его за 21 или 500 или 800. Друзі, насправді таке часто буває, що з першого разу ми бачимо автомобіль, і якщо ми його радимо, то треба прислухатись. Але тут така ситуація, що ми трошки не влізли в бюджет. Не влізли в бюджет, тому що цей автомобіль, він ще не стояв на реєстрації в Україні. І перша постановка на реєстрацію трошки сожре коштів. Тому ми вивалюємося за бюджет, і у людини трошки не вистачає коштів. Тому машина класна. Ми ще, чесно кажучи, сподівалися там трошки торгануть ще, щоб все було причудово. Але не вийшло. Да і плюс мотор там 1.5. Тому ми шукаємо далі. Потім оказалось, що у цього продавця є ще один автомобіль. Це 4 Гранд Пікасо. Сімімісний, значить, там на панорамі, на 360, на автоматі. Отже, їдемо його дивитися. Обов'язково. І їдемо, одразу ж його смотримо, він там недалеко знаходився. Значить, от цей Citroёn. Скажу одразу, значить, він перекрашений. Практично весь, крім куска криші. Цей кусок криші, він не трогався. Значить, у мене таке відчуття, що у нього просто був вандалізм. Його поцарапали отак от весь сильно. И поэтому его типа красили. И на крылья снимались. Здесь еще есть шпаклевки вот в этом месте. Крыло 173. 170, должно быть 120 где-то максимум у него. Двери. 173, 180, 160. Чуть-чуть больше. Тут низ 300 вот бьется. Ну такое, оно разное. Толщина разная везде. Говорит о том, что ее передували. Салон химчистили, тут его так химчистили, мыло осталось. Тут тоже 170, 180, 160. Вот здесь переходик был, сполировали его. Здесь тоже чуть-чуть больше. Тоже чуть больше. Да, C4, значит, по нему был весь он передут, капот снимался, там фары снимались, морда разбиралась, бампера, понятно, крашены, там какие-то двери частично снимались. Весь так полностью... она сила, чьи... Ну, она была когда-то целая. Скорее всего, что это вандализм был. Она была, наверное, зацарапана, поцарапана вся. По истории, которую рассказывал продавец, он так и сказал сразу, что она вся передута. Да, в косметику. Окей, дубно закончилось, а что было потом? То был Киев. C4, Гранд Пикассо. Значит, он уже мне не нравится. У него есть проблемы с сажей. Здесь вот такой нюанс есть. Заломано крылышко было. Здесь торчит хром. Бампер передний крашеный. Тут бампер состоит с очень много частей. Они все не на месте. Вот эти зазоры, это не должно быть. Тут тоже все повыскакивало. Вот эти все элементы не очень дорогие. Вот он. Эта дверь крашена косметика. Труба черная, сажа есть проблемы. Крышка подкручивалась. Капот тоже крашеный. Крыло крутилось, выставлялись зазоры. Вот эта ресница тоже крутилась. Был придавленный по морде. Капот красился, снимался. Натяжному ролику. Она. Передние радиаторы, он его снимали, там он все крученный. Что-то там были какие-то элементы окрашены, но не суть. Там с сажей были проблемы, труба черная, она черным подкидывает. Ну, не годится она такая была. Салон приконченный максимально. Перекуп продавал, правда не говорил. Отпустили ее дальше, эту машину. С миром, нехай їде собі далі. Свят, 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 їжджай, але не нашому замовнику. Далі проходить ще тижня два, напевно, ми шукаємо різні автомобілі, шукаємо, вони не підходять, то скручений, то гепнутий, то прихована історія. Тут вирішили трошки поміняти ракурс і дивимося вже Kia Sorento. І Sorento 15-го року в класному вигляді, принаймні на фотографіях, вспливає на Авторія в Львові. Немає ВІН-коду, вскрізь все приховано, і телефонуємо продавцю для того, щоб з'ясувати ВІН-код. Олег, так, добре, ні. Телефоную по Sorento. Так, я слухаю.
Да, хотів вас дізнатися, чи можливо, щоб мені скинули бін-код, щоб я її пробив по базам. Тобто, ми з Києва, ми шукаємо для клієнтів автомобілі, тобто автопідбір. Автопідбір, хай бере клієнта, їде до мене, другого тут не існує. Берете клієнта, їдете сюди, машина повністю перевірена, рідний пробіг, далі тут історії з вами ніяких не буде. Ага, тобто я... До мене їздять і підборщики, я це все бачу. Тому машина класна, є клієнт, їдете і все. Третіх варіантів нема. Ну, а якщо клієнт не зі Львову, якщо він, наприклад, із Києва... Та мені немає різниці, до мене їдуть з цілої України, яка мені різниця, звідки клієнт. Сказав, машина хороша, пробіг рідний. Перевірка робити на місці, все. Ага, а добре, якщо, наприклад, наш підборчик зараз він у Рівному, там дивиться автомобілі, якщо він прийде без клієнта, просто огляне автомобіль. Ні, я таким кажу, до побачення. Ті всі, що їздять без клієнта, то не до мене, до побачення. Чому не можу показати об'яву? Тому що, ну, насправді, тоді ми це не заскрінили, а зараз ця об'ява видалена. І, на жаль, цей автомобіль комусь продан. Значить, трошки детальніше про те, як ми здобули ВІН-код. Олег наш їхав з Краківця, віз автомобіль для ЗСУ. Я його попросив, щоб він заїхав у Львів. Очно подивився цей автомобіль, він заїхав під виглядом покупця, сфотографував код, він нам прислав. Значить, до чого я це все розповідаю? Оця впевненість хлопця, що продає автомобіль, вона, ну, вони, по-перше, дуже класні тонкі психологи, і вони дуже впевнено ведуть розмову, і дуже часто покупець навіть не розуміє, коли продавець продає йому такий автомобіль. Так от, для того, щоб з'ясувати, що було з автомобілем, тому що ми всі розуміємо, що не просто так приховують номера автомобіля, не просто так приховують ВІН-код автомобіля, не просто так ставлять підмінний ВІН-код, типа з машиною. Все класно, приїжджаєте, добре заморочився, подивився, але по факту потім дивишся, а машина зовсім не така. І в цьому випадку з автомобілем, я вам кажу, все правда, це тупо піш. Я зараз покажу чому. Чому не можу показати об'яву з авторія? Тому що тупо об'ява, вона вже видалена. По-перше, багато часу і цей автомобіль, на жаль, хтось купив. А той, хто продавав, він цю об'яву видалив. Але у нас же ж є ВІН-код сфотографований, і ми можемо оновити і подивитися звіт, і нагадати людям, откуда було нападіння, як казав Лукашенко. Так от, мало того, що тут є скручений одометр, так тут є ще й ДТП. Да ладно, Бог з ними, з тими ДТП, нас цікавить одометр. Значить, треба б зазначити, що зараз цей автомобіль стоїть з пробігом 123 тисячі кілометрів. Але в 21-му році у нього було 129 тисяч. Але в 20-му році йому скрутили пробіг на 71 і почалась нова історія. Тобто машина їздила, 115, потім херак, 171 і поїхала далі. Тобто враховуючи те, що він заїхав з пробігом 129, а зараз 123, я думаю, що вангую, що його скрутили, тому що цифри, ну, просто тупо не ліпляться. Там 123, тут 129, коротше, тут двічі кручений пробіг. Машина чесна, і мама, я клянусь, подборщикам не покажу. Все чудово, приїжджайте тільки з клієнтом, далі лапша на уші народу. Все, як ми любимо. Тому, друзі, не дозволяйте себе не любити. Добувайте ВІН-код і перевіряйте всі свої автомобілі. Ми особисто це робимо, тому я вам також раджу це зробити. Заходимо на CarVertical. Ви можете зайти під нашим описанням, залишу. Нажав на котре, ви отримуєте 20% знижку. А взагалі ви можете просто написати промокод 1авто. Він також автоматично вам надасть 20% знижку. Але проще це зробити піти під відео, нажати і нічого не треба нікуди просилати. Прошло... Ну, ще трошки часу ми передивилися величезну купу автомобілів. Вони не цікаві, ми їх зараз не будемо показувати, але цікаві зараз покажемо. І в якому місті? Львів. Львів, то не місто, не село. І у Львові ще було 5008. В кількості двох автомобілів. Одного чувака? Одного продавця, да. Значит, он являлся как бы не хозяином, а как бы посредником, потому что тот, кто их выкупал, он находился за границей, а он, этот человек просто... Что, посредник перекупа? Ну, наверное, я не знаю, как это называется. Родственник. Может, родственник, может. В общем, он эти автомобили показывал. Он, понятно, ничего о них не знал. Говорит, вот выкуплены на аукционе. Короче, зрозуміло, операция Сережа. Ну, да. И... Я брат, похрещник, власника, его сестры...
Його нікого нема, показує машини. Десь так, да? Ну так, да. І, значить, вони були одна лучше другої. Одна хуже, а втора чуть лучше, чим хуже. Пропоную подивитися. Так, значить, добрався я на Львов. Вот это зеленое. Ну, могу сказать, что лучше, конечно, ее обойти стороной. Она почти вся крашеная. Бампер тут облезший. Капот 260, 300. Капот крашеный. Тоже крашеная. Тоже крашеная дверь. Это тут шпаклевана, она крашена. Зимняя резина уже никудышняя. Тут дверь крашена тоже. Эта дверь тоже крашена. Крыло это крашеное. Патронники. Тут ошибка по патроннику есть. Тут сажа не беда какая-то. Тут все грязнющее. Тут что-то разбиралась обшивка. Тут тоже крашена. Эта часть тут крашена, крашена. Бампер здесь не по зазорам. Эта дверь тоже крашена. Косметику она вся передувалась. Она вся в круг крашена. Тут подтеки. Тыча люк. Так, тут капот крутился. Значит, вот, это какое-то масло откуда-то давануло. Значит, антифриз, тут вообще борщ. Тут форсунки первая, вторая, третья, четвертая, с какой-то из них подтекает соляра. Скорее всего, значит, тут крышка тоже вся, она вся в масле. Что по первому автомобилю? Значит, он был крашеный очень много, где был салон никудышний, мотор в масле весь, и еще раз в масле, турбина в масле, и все масло, везде масло. Так, может, блондинка ездила, вот так поливала? Непонятно там еще. И она вообще не готовленная была, эта машина. Ну, вот, абсолютно. Типа, щойно приїхала? Вот как приехала, вот... Спид якогось француза... С аукциона с какого-то, наверное. Ценник 21 500, где-то так приблизительно. Очень много. Крепкий ценник. А что сказал власник? Знал про цены недоліки? Не, говорит, я, говорит, не знаю, я айтишник, я вообще ничего не понимаю. Айтишник перекуп? Машин. Ну, не знаю, я этот человек вряд ли занимается автомобилями. Тобто у нас були хірурги-перекупи, стоматологи-перекупи, а, до речі, був ще уролог-перекуп, був поліцейський-перекуп, і хоча, як з'ясувалося, він звичайний мусор-перекуп. Ну, думали поліцейський, оказався мусором. Суддя у нас був перекуп, потім прокурор-перекуп, а тут вже айтішник-перекуп. Ну, слухайте, у нас... Вже такий величезний пакет всяких людей. Кейсов це називається по-модному, да? Що з другою машиною? Ну, там взагалі було плохо. Так, второй. Мятинки всякі. Тут є раз, два, три на дверях, чотири, п'ять на задній двері. Бампер матовий весь. Партрон передній. О, все. Нету партрону. Криво. Также бампер крашеный, дверь крашеная, есть уже здесь такое неприятное место. Рух ремонтировался, шпаклеванный, вот, отваливается, крашеная. Короче, порог крашеный, ремонтированный, крыло заднее крашено в косметику, оно переходом здесь, тоже здесь оно поддувалось, двери снимали. Тут тоже стойка шпаклевана, блин, это вообще. Так, двери снимались, тут все шпаклевано, порог шпаклеванный. Здесь тоже крашено, проем шпаклеванный где-то частично. Здесь он видно, блин, шпаклевано. Эта часть крашеная тоже, здесь тоже крашено, частично шпаклевано вот тут. Вообще, это просто, я не знаю, как это назвать. Тут тоже все вмятина. Фара это менена, она 19-го года. Это фара 18-го года. Крыло крутили. Ё-моё, турбина вся в масле полностью. Со всех сторон. Сажу забило, скорее всего. Крыло это крутилось. Вот, подкручивался тоже. Вон, видно, следы ремонта. Расклепали там, заклепали, рихтовали. Крыло поменяли, в прибор покрасили. То же самое, они как-то все одинаково крашены почти все. Там она еще вроде бы по передку там получала. То же самое, все в масле, тоже антифриз с маслом. Ну, все плохо. Турбина в масле, не годится. Так что, навіть не приєднатися почитати? Та ні, там что-то вообще... Типа из разряду навіщо? Витрачати марно час? Да. Не, не. Она 20 стоила, не 21 500, уже дешевле. Ну, потому что она хуже. 20 це типа дешевше, что за комплектация? Она там на фарах была. Типа алюр со светодиодами? Ще була в алюрі, а это
Да, плечевая. Ну, потому она дешевле. Дальше выскочил автомобиль C4, Гранд Пикассо, 7-местный, на там жирнейшей комплектации, и все, что можно было всунуть туда, всунули в него. В ровно был он, беленький, двухлитровый, на айсине, на панораме, там столики, подсветки, все, что можно себе придумать, все там было. C4, Гранд Пикассо, в очень подтужной комплектации он, и, в принципе, выглядит он так же. На колесах хороших, на камерах 360, автодальний у него есть, автопарковка у него есть. Все в зазорах у него, на ксеноне он заводском, омыватели фар есть. Очень крепкая комплектация, это целый, не крашеный. Крыло тоже самое целое, крыло не крашеное, бампер, фара, крыло. В зазорах все хорошо, резина летняя. Тормоза передние, диски нормальные, без выработки, ткань целая, ручка, все здесь хорошо. Кожа оригинал, не шитый, круиз подвытерто бывает такое, по сиденью водительскому. Комбинированный, с кожей вставки, все целое, в хорошем состоянии. Бардачок огромнейший, здесь ниша тоже со всякими тут прикуривателями, всякими, тут розетка даже есть. Так, что у него с плюшек? Помощь при парковке. Парк-ассист, это автопарковка. Камера 360. Пересечение дорожный размет. Движение в полосе. Слепые зоны. Автовключение дальнего света. Дистроник у него даже есть. Так, подлокотники целые. То же самое целое, все работает. Так, дефлекторы, работает. Двери не снимались, не крутились. Передние двери тоже не снимались, не крутились. Дверь целая, дверь не крашена. Крыло заднее. Тоже целое, но не крашено. Крыша тоже самая, она целая. Карта, ручка, все здесь в хорошем состоянии. Так, столик есть, елки, подсветка даже есть. Задний ряд тоже в классном состоянии. Пол целый, фонари целые. Труба чистая. Жалюзи работают, ездят, не поломанные. О. Тоже целое. Лобовое стекло оригинал, 14-й год, это 14-й год. Это 14-й. Двери не снимались, не крутились. Карта хорошая. Задние то же самое, все тут хорошо по дверям. Крыша целая. Все по кузову целый получается, весь не крашеный. Так, по мотору. Мотор сухой сверху везде абсолютно. Форсунки сухие, клапанка сухая. Крылья не крученные, капот тоже самое не крученный. Здесь тоже ничего не крутилось. Тоже в задней части двигателя все сухо, по передку сухо. Запустили, работает хорошо. Ошибок нет никаких. Состояние хорошее. Посмотрел я, значит, он оказался весь целый и очень достойный. Мотор сухой, форсунки сухие, обслуженный. Классное состояние, классная комплектация. И ценник у него был 14 800, где-то так. Тобто не 20, а 14 800. Машина 16-го она вроде бы года была. А, трохи старіша. И она была рекомендована. Еще раз. И вкотре був рекомендований, и что сталося? И все, я заказчику сказал, что нужно ее забирать, этот автомобиль. Все, заказчик после этого пропал, ему менеджер звонил, он трубку не брал. И не знаю я, что там дальше. Замовнику писали, замовнику телефонували, він не виходить на зв'язок. Не зрозуміло чому. Олександре, будь ласка, якщо у вас щось трапилось, це одна історія. Я розумію, що зараз вже пройшов час. Якщо вам потрібна наша допомога, пишіть, телефонуйте, ми вас без уваги не залишимо. Особисто мені не зрозуміло, чому так сталося. Тому, напевно, це відеозвернення. Якщо ви нас побачите, це відео, то вийдіть хоча б, будь ласка, на зв'язок і скажіть, що трапилось. Можливо, вам чимось допомогти треба. Ну, а якщо підсумувати взагалі для всіх замовників або для всіх глядачів, розумієте, що такі автомобілі ми знаходити можемо. І в багатьох случаях це дуже класна альтернатива тим самим американцям, дуже скрученим європейцям. Ну, на французів мало хто звертає увагу, хоча по думці дуже багатьох людей, і в частності Антона, це тупо дарма. Може воно і так, може ні, мені особисто не заходить, хоча
французів всяких ми напідбирали, большой вагон і маленька тележка. Тому на оцій ноті пропоную закінчити це відео. Нехай вам всім пощастить більше, ніж нашому замовнику. Чому так сталося, будемо ще розбиратися. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина команди «Одинавто» у вигляді Антона. За кадром у нас сидить Тимофій, ще два оператора. І далі там в кабінетах сидять ще купа людей. Все. От така сумна була історія.